Працівники Державтоінспекції штрафують скутеристів. З приходом літа на дорогах Тернопільщини побільшало водіїв мопедів. Проте не всі власники цих транспортних засобів пройшли відповідну реєстрацію і отримали посвідчення водія категорії А1, що видається 16 років. Всі мопеди, всі це воно є транспортним засобом, вони повинні бути зареєстровані. І навіть якщо об'єм їх до 50 кубічних сантиметрів, він має бути зареєстрованим. На даний час існує спрощена схема реєстрації скутерів. Іншими словами, якщо людина придбала скутер до 23 грудня 2009 року, вона може з'явитися, приїхати в підрозділ РЕП, представити цей скутер для реєстрації. І його зареєструють саме по заяві. Він каже, що так і так, даний скутер був придбаний тоді, то там, то там-то. І відповідно він буде зареєстрований. На Тернопільщині здебільшого штрафують скутеристів, які виїжджають на дорогу в нетверезому стані. Водій, який сів за кермо і вживав при цьому алкоголь, заплатить за це чималу суму – 2550 гривень. Скутеристи є учасники дорожнього руху, і вони йдуть на загальність, незалежно від того, чи це водій автомобіля, чи це водій мотоцикла. Так само на загальні підстави притягуються до адмінвідповідальності і водій скутера. І так само вони притягуються до відповідальності за керування в нетверезому стані. Штраф згідно Кодексу України про адмінпорушення, він такий самий для будь-якого водія. Реєстрація скутера коштує 367 гривень. Всього на Тернопільщині зареєстровано 2000 мопедів.